тисячі тонн боєприпасів територію України прямо до держави-агресорки. Приголомшливу заяву днями зробив міністр закордонних справ Молдови Ніколай Попеску. Офіційний Кишинів хоче через українську територію провести боєприпаси, які зберігаються в селі Колбасна, що в невизнаному світом Придністров'ї. Молдова хоче в такий спосіб наблизитися до вирішення свого замороженого конфлікту. Натомість, навіщо це Україні і наскільки реальною може бути така перспектива, вивчав Дмитро Мороз. Тисячі тонн молдавських боєприпасів поїдуть українською територією в напрямку Росії. Про це міністр закордонних справ Молдови заявив в ефірі одного з телеканалів республіки. Вочевидь, йдеться про боєприпаси одного з найбільших арсеналів Європи у придністровському селі Колбасна. Республіка Молдова бажає, щоб знищення цих боєприпасів розпочалося якомога скоріше. Крім того, ми хочемо, щоб утилізацію боєприпасів здійснювали під міжнародним контролем ОБСЄ та країн Євросоюзу. Військові склади в селі Колбасна, створені в 40-х роках минулого століття, були стратегічним арсеналом Західного військового округу СРСР. Там донині зберігаються боєприпаси з колишнім НДР, Чехословаччини та інших європейських країн. На початку 2000-х там зберігалося близько 42 тисяч тонн боєприпасів, але до 2004 року вивезено або знищено на місці близько 50% військової техніки та боєприпасів. Нині на складі все ще зберігається близько 20 тисяч тонн снарядів, авіабомб, мін та гранат. Щоб все це вивезти, потрібно 2,5 тисячі залізничних вагонів. У серпні міністр оборони РФ Шойгу приїхав до Тирасполя. Відомо, що питання утилізації боєприпасів у Колбасній обговорювали. Ми звернулись до МЗС України по коментар. У відповідь отримали лише відписку. Рекомендуємо вам звернутися до Міністерства оборони України та Державної прикордонної служби України з метою отримання більш уточненої інформації. В «Укрзалізниці», Міністерстві оборони і Державній прикордонній службі теж геть нічого не чули про це. Вивози боєприпасів нет і не буде. Переконаний у цьому придністровський журналіст Сергій Ільченко. Це такий хід нової влади Кишинева, щоб вирішити придністровський конфлікт через замирення агресора. Що робить Молдова? Вона говорить: посмотрите, ми ж лучше, ніж придністровці, і ми признані. Через нас все комбінації, які ви крутите через Придністров'я, можна крутити в 10 разів краще. Росія благосклонно киває, говорить: «Да, да, ми вивеземо те, що можна вивезти, а те, що не можна вивезти, ми будемо знищувати». Але знищення на місці може затягнутися на десятки років, переконаний військовий аналітик Михайло Самусь. Україна вже брала участь у процесі врегулювання конфлікту в Придністров'ї, перевезення боєприпасів на початку 2000-х років, і цей процес можна відновити і сьогодні. Якщо ми кажемо, що ми можемо бути суб'єктом регіону, можемо регіональною державою бути, то це якраз оцей випадок, коли Україна має взяти на себе лідерство. Утім, поки що молдавський напрямок не є пріоритетним для України, як і придністровський, де чверть населення – етнічні українці, констатує міжнародний аналітик Ілля Куса. По-іншому вести ці боєприпаси ніхто не може. Відповідно, Україна отримує там певні карти в руки, да, що, мовляв, там ми можемо дозволити, і на цьому тлі можна, наприклад, посилити ту ж співпрацю з Молдовою. Вочевидь, питання 20 тисяч тонн придністровських боєприпасів, які розташовані за 3 кілометри від українського кордону, підвисає у повітрі. Дмитро Мороз, Павло Бориско, Сергій Азаренко, Дмитро Опанасенко. Спецкор 2+2.